Обстріли Миколаївського району. Ворог артилерію бив Куцурубську громаду. Провели в останню путь. В Миколаєві попрощалися із загиблим Іваном Валенцевим. Зцілення мистецтвом. В Миколаєві відбувається серія майстер-класів та сеансів арт-терапії. За інформацією Миколаївської військової адміністрації, за добу 9 квітня війська Російської Федерації обстрілювали Куцурубську громаду. О 12:29 з реактивної артилерії вдарили по одному з населених пунктів громади. Загиблих, поранених, а також руйнувань немає. На решті території області, за даними обласної адміністрації, обстрілів не зафіксовано. В Миколаєві попрощалися з військовим 56-ї бригади Іваном Валенцевим, який загинув на Бахмутському напрямку. Чоловік пройшов строкову службу, з початком повномасштабної почав волонтерити, а наприкінці 2022 року став добровольцем, розповів його друг Валентин. Провести в останню путь бійця прийшли рідні, побратими та знайомі. Восени йому мало виповнитися 34 роки. До життя, істину, істину кажу вам, що настане час, і нині вже є, коли мертві почують голосення Божого, і почувши живуть. Слава Тобі. З Іваном ми познайомилися в інститутські годи, в одній групі навчалися. Ну, таке враження, що ми знали друг друга все життя. Дуже файна, хороша людина. Знаю, що його побратими дуже сильно любили. Вони його цінили. Чув історію, що навіть командири за нього спорились, що з ким він буде. Цей час, який він тут був, він допомагав, постійно допомагав. Я як волонтер, він через мене хлопцям допомагав, своїм хлопцям знайомим допомагав. Де хлопцям снаряження покупав, де продукти, де грошима десь допомагав. Потім вже зрозумів, що треба йти. Треба йти, пішов. Познайомились ми з Ванею ще в подростковому віці. Що я можу сказати? За протяжені всієї життя був надіжним настоящим другом. В принципі, дітям все сказано. Він завжди готов був допомогти. Всегда готов был в любое время прийти на помощь. 11-класник Євген з початку повномасштабної війни опинився під окупацією російських військ в селі Центральне Шевченківської громади. Говорить, це завадило вчасно розпочати підготовку до складання національного мультипредметного тесту. Коли я був під окупацією, то я так брав книжки, читав таке літературу. Воно набагато скатилось, бо я хотів готуватися десь як з початку 2022 року. Я хотів почати вже доганяти те, що я не знав там по всім уроками. А так як почалась війна, то дуже складно було це все доганяти. Вчителі так то розуміють, готують у нас. Євген говорить, зараз разом із вчителями школи готується дистанційно та самостійно займається додатково. Готуюся зараз, стараюсь готуватися, проходжу плюсові уроки. У нас в школі по середам математику проводять по ЗНО. Так то стараюсь учитися. Вирішив це математику, українську мову, і історію. А поступати хочу на мореплавця. Ще не знаю куди, десь в Одесу. З 24 лютого 2022 року до 10 листопада село Центральне Шевченківської громади перебувало під окупацією російських військ. Центральний ліцей селища відновив онлайн-навчання в вересні минулого року, розповідає директорка закладу Олеся Фищук. У нас в 11 класі навчається 14 учнів, 6 із них знаходяться у селі Вавилове і селі Центральному. Інші дітки навчаються в нашій школі, проживаючи на території України. Підготовка відбувається так. По-перше, це вчителі по тих предметах, з яких здається мультипредметний тест, відводять 10-5 хвилин. Таку як п'ятихвилинка ЗНО,
повторюють раніше вивчений матеріал. Далі в нас організований графік проведення онлайн-консультацій. Для учнів 11 класів з деокупованих територій Миколаївщини при складанні тесту та вступу до вищого навчального закладу діятимуть пільги, розповідає Ава Веліховська, директорка Департаменту освіти та науки. Що стосується підготовки до національного мультипредметного тесту? Зрозуміло, що для цих дітей є певні льготи, їм дається можливість вступу, якщо вони з окупованих територій, в час окупації їх взагалі беруть без мультипредметного тесту. Ті, які деокуповані, у них там теж будуть пільги при вступі. Зрозуміло, що є певні освітні втрати і для цього потрібен час. На сьогодні складені індивідуальні графіки для кожної дитини, для того, щоб відновити ті знання, які були втрачені внаслідок перебування в окупації. Реєстрація на національний мультипредметний тест розпочалася 3 квітня та триватиме до 5 травня, розповідає Ава Веліховська. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Житель Миколаєва Андріс – прихожанин Римо-католицького костелу з 2014 року. Каже, прийшов на великодні богослужіння разом з матір'ю. Намагається ходити в храм щонеділі. Я взагалі служу на кадилі, тобто завжди ходжу з кадилом. Це така мій обов'язок такий. Ось. А щодо Пасхи, то це наша така сімейна традиція. Ми постійно ходимо в костел, тобто готуємося заздалегідь за тиждень, печемо паски, ковбаски, робимо все це, щоб все було красиво, збираємо гарний кошик. Дуже приємне свято, таке вознесіння, переродження. Ти відчуваєш це як по-новому. Це як твій новий рік. Ще одна прихожанка Ірина розповідає, ходить в костел вже більше 20 років. Придержуємося католицького катехізису. Тот же календар у нас, і ті ж обичаї. От ми ходили 3 дні на вечірні служби, 3 дні. Дочка от не спала всю ніч, пекла, красила яйця. На заході також були присутні переселенці. Ми прихожани Киселівської громади, костелу, якого вже немає, який розрушили. Прийшли сьогодні посвятити Пасху і всіх щиро вітаємо із цим світлим святом. Славимо Бога за його велику жертву, за його любов. Проводив літургію настоятель храму отець Олександр. На ній звучали різноманітні великодні пісні. Далі відбулося освячення страв перед костелом. Традиційно ми святимо хліб, освячуємо м'ясо, освячуємо яєчко, яко символ нового життя, і сіль. Це такі традиційні. А що ще додатково приносять? Ну, це вже кожна родина добирає, що до цього пасхального кошика покласти. Більшість парафіян з початком повномасштабної війни переїхали в безпечніші регіони України та за кордон. Але люди потроху повертаються, каже отець Олександр. В порівнянні з прошлому році, коли ми зі страхом, коли падали ракети в Миколаєві, коли звучали ці сирени повітряної тривоги, то було страшно. І було нас маленько, десь до 40 чоловік було. А сьогодні вже 100. Ну, до війни на пасхальне урочистість нас десь було 250 чоловік. Повний храм, людей було багато, всі лавки були зайняті. Настоятель костелу каже, вірить в перемогу України і що незабаром ще більше людей долучатимуться до релігійних заходів. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Зінаїда прийшла в собор Касперівської ікони Божої Матері помолитися та освятити гілля верби. Каже, вдома на неї чекають двоє онуків. Розкажу їм, що то хорошим діткам, то там цукерочкам, непослушним діткам, то гілочка. Ну, це так, в шутку, жарт такий. Ну, на свята на всі ходимо. Буває, в неділю ходю, коли є можливість. Бо ж кажу, малі діти, мала дитина, не завжди з нею підеш. Миколаївець Петро також прийшов на захід, адже, говорить, вербна неділя для нього важливе свято. Ми завжди освящаємо воду тут для того, щоб прийти в дім і освятити. Это весь дом святой водой. И это вербу разбросать по всей комнатам.
Богослужіння тривало більше 2 годин. Далі – освячення гілля верби, яким, за традицією, християни в Україні вітають Ісуса Христа, так як його майже 2000 років тому іудеї вітали пальмовими гілками, говорить преосвящений Володимир митрополит Миколаївський і Богоявленський. Вербами сьогодні ми вітаємо Христа і висловлюємо йому свою вдячність. Палестина в 63-му році була завойована римлянами і була під владою Риму. Сьогодні і наша країна, як бачимо, подібна до Палестини. Тож ворог напав на нас і хоче завоювати. Як і колись бачимо, що народ хотів, так і ми сьогодні прагнемо свободи і незалежності. Бо ми на своїй землі, на своїй країні. Протоієрей Роман розповідає про символізм події. Посвячується верба як символ того, що і ми сьогодні зустрічаємо Христа. Але дай Боже, що ми зустрічали Христа дійсно з розумінням того, що він йде не царювати, а йде на вільні страждання і співстраждати йому. Сьогоднішньою неділею починається вступ до особливої седмиці, особливого тижня Великого посту, який називається Страсний тиждень. Через тиждень християни східного обряду святкуватимуть Великдень. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Олена прийшла на безкоштовний майстер-клас «Азбука щастя», влаштований арт-простором від серця до серця. Дізналась про нього особисто від організаторки Альони Мартинової. Під час заходу встигла написати казку та зробити імпровізовану картину «Моя країна щастя» зі шматочків тканини. Моя картина, вона про щось особисте і про те, як я можу сама собі допомагати у майбутньому, у тому, щоб у житті мати більше опори та, можливо, якоїсь радості і оптимізму. Для мене ця арт-терапія, вона скоріш для того, щоб віднайти нові опори та нові для себе можливості. У заході взяли участь 10 людей, говорить психологиня Тетяна Гросул, яка його проводила. Взагалі, це тема, яка турбує багатьох людей. Це важливо для багатьох. Саме в цей період, який зараз у нас, під час війни, багато людей забороняють собі бути щасливим. А це неправильно. Майстер-клас сьогодні триває 3 години. Сьогодні ми працювали з метафорою. Кожен визначав, що саме щастя саме для нього, бо немає такої формули для всіх загальної. Проєкт націлений на розвиток нових навичок та покращення життя миколаївців, розповідають його організатори. Він став можливим завдяки виграному гранту. Цей грант так дозволяє нам орендувати приміщення, дозволяє нам платити тренерам, приїжджим та місцевим, та невеличкі кошти на там смаколики. Поки що тренерів наразі з приїжджих буде 6, а місцевих поки у нас теж 6-5, але ми ще в пошуку, тому що програма, ну якби вона приблизно розписана, але ми також дивимося по запиту людей, по відгуку. На конкретний захід ми робимо форму для реєстрації, ну щоб мати уявлення, скільки людей прийде, бо, наприклад, тренер попередній, який приїжджав, там він, ну, певно обмежену кількість міг прийняти людей, тому що там, ну, достатньо рухові інтенсивні вправи і невеличке приміщення. Проєкт розрахований на півроку. Заняття проводяться за різними напрямками – театральним, художнім, музичним тощо. Анонсують їх в соцмережах. Майстер-класи планують проводити раз на тиждень, щосуботи, кажуть організатори. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.